Зовсім не складно було Соколовському знайти однодумців серед своїх рідних кумів та лозувецьких сусідів. Отримали такі переселенці свої ділянки землі, збудували затишні будиночки та й переселилися гуртом на бережок річки. Артур Мікельбург не забував про Кривий Ріг. Надзвичайно тепло згадував він про наше місто і його людей у своїй книзі, яку присвятив саме криворізькому етапу свого життя. Не забував і про родину у Сіньових. У вівторок о 18:40 на телеканалі «Рудана. Територія тиші».